І йому прогнозували, не знаю, там півроку, рік він буде у візочку, він почав бігати, бігає марафони. І коли він прийшов і говорив на лекції, ви ніколи не скажете, що це людина з важкою хворобою. Наука зараз має всі ресурси, що ми можемо бути дуже селективними в виборі, і ми можемо виключати будь-який ген в майже будь-якій клітині. Ну, ми говоримо про нейросайенс сьогодні, центральної нервової системи. Виключили, і ми побачили, що патологія починається набагато раніше, ніж ми думали. Дуже багато публікацій, які показують, що біг допомагає виділятися BDNF в головному мозку. Саме в тих частинах головного мозку, які бувають ушкоджені саме Альцгеймер з нейродегенеративними захворюваннями, гіппокампус, кортекс та інші. Для нас, науковців, первинна мета – це покращити життя, якість життя, щоб люди жили довше і боротися з хворобами. Випереджати їх і намагатися, якщо вже хвороби є, то надавати людям можливість і ресурси видужати і боротися з тим, що в них є. Всім привіт! Мене звати Олександр Скороход, я науковець, ультрамарафонець та ведучий подкасту «Наука Архіва». У сьогоднішньому випуску ми будемо говорити про важливість руху для нашого головного мозку. Моя співрозмовниця сьогодні Марина Байдюк, докторка філософії із фармакології, професорка департаменту біології Джорджтаунського університету, а також Марина, президентка неприбуткової організації United Health Ukraine, яка надає надзвичайно велику допомогу Україні. У цьому випуску ми торкнулися багатьох дуже цікавих нюансів і деталей з Мариною, що стосується розвитку головного мозку, яким чином структури мозку забезпечують координацію руху, чому рух важливий для запобігання появи нейродегенеративних захворювань, про важливість таких невеличких молекул, факторів нейротрофінів для того, щоб нервові клітини росли, розвивались і для того, щоб наш мозок був здоровим. А тому, сподіваюся, всім, хто активно займається спортом, цей випуск дасть трошки більше натхнення для того, щоб продовжувати це робити. Ну а для тих, хто раптом ще не почав регулярно займатися спортом, цей випуск дасть поштовх для того, щоб це таки зробити. Якщо цей епізод вам сподобається, тисніть вподобайку, підписуйтесь на канал, якщо цього ще не зробили, а також пишіть, чи цікаво вам були наступні випуски, що стосуються нейробіології на каналі Наука Архіва. А поки переходимо до інтерв'ю з Мариною. Приємного перегляду! Так, Марино, привіт! Привіт, Олександр! Радий тебе бачити. Так, а я дякую за запрошення. Дуже рада бути в твоїй студії сьогодні. Спасибі, що погодилась на це інтерв'ю. Знаю, що дуже багато зараз роботи у зв'язку з подіями усіма. Ось, і ми вже познайомились, власне, в Українському домі на котромусь із івентів, присвячених Україні, не по науковій, скажімо так, лінії. Хоча, як потім виявилось, що і ти науковець, і я науковець. Ось, і як на мене, глядачам каналу і не тільки, буде дуже цікаво почути, власне, чим ти займаєшся, і побачити тебе саме в образі науковця, а не тільки громадського діяча. Дякую, Саш, і відразу вибачаюся перед твоїми слухачами і глядачами, тому що з тим, що я почала роботу в United Health Ukraine як виконавчий директор у 2022 році, коли почалася повномасштабна війна. На жаль, ви можете розуміти собі масштаби нашої організації, яка виросла з 40-тисячної на рік на 85 мільйонів за останні роки. І була проведена колосальна робота нашою командою для підтримки України. Звичайно, це відбилося на науковій роботі, на всьому. Де мені насправді і, на жаль, довелося поставити паузу. Але насправді я сподіваюся, що таких подкастів і запрошень буде більше саме з науковою темою, тому що воно зовсім дає іншу перспективу взагалі на світ і на те, що багато хто з нас, науковців, робить також величезну роботу по рятуванню життя, не тільки, звичайно, це в інших категоріях,
та з іншою ідеологією, але для нас, науковців, так само для багато з кого з нас первинна мета це покращити життя людям, Якість зробити так, життя там. щоб якість життя, щоб люди жили довше, і боротися, звичайно, одна з таких також дуже важливих моментів для нас, один з можливих моментів це боротися з хворобами. Випереджати їх і намагатися, якщо вже хвороби є, то надавати людям можливість і ресурси видужати і боротися з тим, що в них є. Зараз, от перш ніж ми почнемо, дійсно ще подякую тобі за оцю от активну позицію і роботу в United Help Ukraine. Мені поталанило дійсно долучатись до деяких із акцій, які ви організовували. Ось, можливо, чимось допомагати трошки в фандрайзингу. І чудова команда, і те, що ви робите, ну, неймовірно за ці кілька років. От з радістю долучатимусь і до наступних подій, які будуть невдовзі. Ось, так що за це велике дякую. І, звичайно, я певен, що можна робити окреме інтерв'ю, знаєш, суто по цьому напрямку. Ось. Але сьогодні будемо говорити все ж таки про науку, більше про науку. Ось, давай, мабуть, почнемо із того, як загалом так сталося, що ти обрала шлях науки, тому що, я думаю, в твої роки, от і в мої роки були популярні там піти на юриста, економіст, пізніше стали програмісти і так далі. Чому тебе зацікавила наука і, більш того, чому саме нейробіологія? Дуже таке питання філософське, можна сказати, але і також питання, яке відкидає мене на багато років назад. Як я от почала з того, насправді це, мабуть, моє таке внутрішнє бажання допомагати людям. І я в свій час, в мене насправді вся родина лікарів, бабусі, навіть прадідусь, бабусі, дідусі, мама, тато, тобто в мене вся династія лікарів. І коли я закінчувала школу в Києві, то в мене було кілька різних думок про те, куди я хочу йти далі, але, звичайно, перемогла думка про те, що якщо я хочу допомагати людям, то це якраз професія, яка мені допоможе з моєю такою загальною покликанням моїм. І я вступила до Національного медичного університету імені Богомольця і провчилася там 3 роки. Мені, в принципі, було все дуже цікаво, чудово, подобалося, і я думала продовжувати шлях лікаря в майбутньому. І я приїхала в Штати. Іммігрувала в 20 років мені було, я іммігрувала в Штати. І тут я вперше зіткнулася з наукою, коли я прийшла в коледж, тому що мені не вистачало кредитів, щоб вступити до медичного університету, до медичної школи. Тому що тут, як ви знаєте, трошки інший підхід до, перше, це коледж, 4 роки, а потім вже йдуть в медичну школу. В мене не вистачило, звичайно, до бакалавра. Я не отримувала тоді бакалавра в медицині з нашого Національного медичного університету. Приїхала сюди, закінчила і отримала бакалавра. І тут я перше знайомилася з біологією, я прийшла на факультет біології. І коли почалися лабораторні роботи, мене воно захопило. На той час в Україні, на жаль, було дуже певні лабораторії мали і реагенти, і мали ресурси, але таких лабораторій, на жаль, було дуже мало. І в університеті на ті курси, які я брала, предмети, дисципліни, на жаль, не вистачало того підходу для лабораторних наукових робіт, який би мені хотілося мати. І коли я це відчула тут, мені це дуже сподобалося, це було ще в коледжі. І ми переїхали в Вашингтон, і я вирішила, що я все одно сподівалася, що я піду в medical school. Це все одно була моя мрія-мета на той час. Але я вирішила, що в мене був час, і я вирішила, що я хочу себе спробувати в науці. Я піду працювати лаборантом, research assistant в лабораторії в Джорджтаунівському університеті. І це була кафедра фармакології. Я почала працювати на кафедрі
і дуже захопилася наукою. Чому? Тому що це можливість постійно думати, постійно відчувати, читати, розуміти, що наразі, яка тема важлива, і це креативний підхід. Мгм. Це не протоколи. Є звичайні протоколи, але все одно це підхід креативний, це підхід мислення, і це підхід того, що в тебе є можливості, що саме головне також, що є можливості твої ідеї перетворити в конкретні речі. Тобто ті проекти, які ми починали, ми бачили результати, ми бачили, як далі ці проекти публікувалися, що по цих проектах далі студенти та науковий персонал брав цю роботу і далі на ньому, як то кажуть, build up, тобто будував далі досягнення, які виходили до щось того, що було вже translatable, те, що можна було перенести в клініку. І оцей для мене дуже важливий був цей ланцюжок, що є зв'язок, наукова частина, але є і частина, де ми точно знаємо ці наші досягнення, далі переходять в сферу медицини. Підуть в клініку і допомагають людям. Тобто це в мене такий постійний мій момент, який мені просто я для себе вибрала цей шлях, і я його продовжую в будь-якій діяльності, як ти бачиш. Наукові або благодійні. І коли я прийшла в Джорджтаун, почала працювати на кафедрі, захопилася, почалися публікації досить швидко. Я працювала дуже багато, мені було дуже цікаво. Це професура це розуміла, мої керівники, з якими досить також, я не знаю, якщо в тебе багато українських глядачів та слухачів, хто не стикався з американцями, то просто я знаю, який підхід був на кафедрах, і тут люди всі, тобто ми всі один одного, ми всі на одному рівні. Я можу бути лаборантом на кафедрі, і до мене може підійти, або я можу підійти до завідуючого кафедрою, і ми розмовляємо на одному рівні. Тобто, звичайно, є повага від мене до нього, але є повага від нього до мене. Так, але можна сказати, що цих бар'єрів... Але ми розмовляємо на ти. Так. Це дуже важливо, тому що і так само ставляться до студентів. Це розмова на ти. Я професор, приходить до мене студент, він, звичайно, що деякі звертаються, але я кажу, Марина, давайте, будь ласка, не професор Бадюк, а Марина, це нормально. І цей момент, коли ми створюємо, саме чому дуже важливо для мене, я зараз викладаю в Джорджтаун Нью-Йоркському університеті, так трошки забігаючи вперед, чому важливо це спілкування, тому що і для мене важливо, що ті студенти, які прийшли зараз, з якими я говорю на ти, я сподіваюся, що вони будуть більше, краще, розумніше і потужніше, ніж я. Тому я дивлюсь на них, як на тих, хто буде через 5 або навіть менше років, або вже. Вони вже на рівні, який відповідає насправді високому рівню інтелекту, розуміння, їхньої dedication, тобто це... Така цілеспрямованість до... Так. І їхня, така... пасіонарії, які хочуть робити, зацікавлені це робити і роблять. Тому для мене також це було важливо, коли я прийшла працювати просто лаборанткою, ця повага, це зацікавленість, що відбувається, чому. Це не просто тобі дали завдання, ти його виконав, прийшли та все. Ні, а чому воно не спрацювало? А чи воно спрацювало? А що ми робимо далі? Тобто це дуже колегіальний такий дух, який тебе постійно інтелектуально збуджує, ти хочеш робити і більше, і більше, і більше, щоб насправді є у всіх якась така цікава загальна мета, і люди працюють над цією метою. І коли я пропрацювала 2 роки, і мені професори, з якими я працювала, вони просто сказали,
ну, ми знаємо, що ти хочеш йти в медичну школу, але є така можливість, давай ти поки що працюєш, почнеш набирати класи в нашу graduate програму, PhD-програма, Угу. аспірантуру в фармакологію. В Ага. тебе є все, в тебе є публікації, тобі цікаво, ти рік набереш, поки працюєш, тобі залишиться рік, і потім вже підеш робити свою PhD. І для мене такий був це великий крок зробити. Звичайно, бо в мене була певний час була ця мрія йти в медицину, але коли я його зробила, і коли я зробила вже для себе цей висновок, я потім не пожаліла. Насправді, це навпаки мене ще більше стимулювало працювати, добиватися, робити щось цікаве. Я на той час, це був період, коли я працювала над никотиновими рецепторами. Ага. 3 роки, і це також дуже важлива тема для багатьох, особливо тих, хто палить. Угу. Бо як ми знаємо, якщо говорити вже про тему твоїх подкастів про здоров'я та саме цю. Що ми можемо в науці, і те, як воно перекладається далі в життя, то звичайно, що ми знаємо багато ризиків для здоров'я, які асоціюються з нікотином. І залежність, знову ж таки. Так, я от хотіла сказати. І одне з самих таких цікавих тем, які на які ми дивилися на молекулярному рівні, це композиція никотинових рецепторів на нейронах. Яка створювала саме цю залежність, яка якби на молекулярному рівні відповідала би, чому певні люди більш залежні, ніж інші, тому що є певні рецептори, композиція рецепторів, subunits, тобто subunits цих рецепторів, які можуть змінюватися в залежності від клітини, також в залежності від генетичного набору людини. І композиція та розташування і функція цих рецепторів, вона саме надає оцей момент, ще воно досі невідомо, як воно, звичайно, все працює, але ці рецептори відповідають за те, що певні люди мають залежність і дуже сильно. Тому що нікотин сам по собі, він підвищує кількість цих рецепторів. І тому, чим більше людина палить, тим більше цих рецепторів. І вона більш чутлива стає. І воно стає менш чутливе до нікотину, тому їх треба постійно підвищувати. І знов-таки з цими рецепторами, так як нікотинові рецептори є нейромодуляторами майже всіх функцій головного мозку, бо вони розташовані на пресинапс частині, тому вони є модуляторами багатьох нейронних функцій і багатьох функцій на рівні синапсу. І от саме функція підвищення наприклад, людина, яка палить, вона завжди говорить про той ефект ейфорії, стимуляції, підвищеної роботи мозку після цигарки. Перша цигарка вранці – це просто людина вже crave, тобто вона вже готова, це потрібно, щоб стимулювати мозок. І, звичайно, потім багато хто ввечері, навпаки, їх також це як залежні, що вони ніби остання сигарета, цигарка, і вони вже відпочивають, розслабляються, все. І це цей момент, який ми досліджували, але знову кажу, на дуже такому тонкому молекулярному рівні, дивлячись, наприклад, у нас були клітини, в яких ми в яких генетично підсаджували окремі саб'юніти цих рецепторів, і дивилася, як оця клітина, наприклад, 3-альфа, 2-бета subunits реагують на 2-альфа і 3-бета, і як оці два типи клітин, нейронів, реагують на никотин або речовини, які схожі на никотин. Тобто, по суті, ви на культурах нейронів, все це перевіряли? Ось. На культурах нейронів, а також на тваринах. Ми працювали з щурами, працювали з мишами, і також певна робота велася в нас по тестуванню тих ліків, які могли би блокувати ці рецептори
і зменшувати залежність. Ага. Оцей Це от була крейвінг ефект, да? так, Ага. craving Так. effect. Так. Тому саме в лабораторії ми дуже багато, я 3 роки пропрацювала, дуже було цікаво, і от саме цей момент, і коли sensitivity, да, тобто сенситивність цих рецепторів до никотину, якщо ми її могли зменшити або десенситизувати ці рецептори до никотину, це ми до чого намагалися дійти. І вже ми підходили, тобто були певні фармакологічні речовини, які би блокували ці рецептори і саме зменшували цей крейвінг. Але про те, що завжди ми говоримо, що нікотин – це найзалежніша речовина взагалі в світі. Так, от як не дивно. Як не дивно, немає більш залежної речовини, ніж нікотин. І чим більше є моментів, коли людина намагається кинути палити, а потім повертається, знов-таки, той нейронний коло це, воно працює так, що з кожним разом це стає все складніше і складніше. Тому завжди говорять, що якщо ти перший раз не кинув, другий не кинув, це ще наступний раз буде це важче. буде. Тут, знаєш, одразу хочеться тебе спитати, тому що зрозуміло, що ці никотинові рецептори, вони, ну, по суті, розкидані, да, розпорошені по всіх структурах головного мозку, та? Але в той же час ця система, ну, от і никотинова в тому числі, вона ж досить тісно пов'язана із системою винагороди та нашої, та що дофамінові нейрони. Який там зв'язок? Тому що, ну, от, по суті, всі залежності, які б ми не взяли, да, вони працюють через активацію цієї системи винагороди, її стимуляцію. Ось, а як з нікотиновими рецепторами? Чи там є, ну, якісь спеціальні типи цих рецепторів, які це все роблять? Так, я зараз не скажу там більш детальні моменти, Ну, можна але в загальному, так. Я в загальному плані, я про те, що я сказала, що никотинові рецептори в більшості своєї вони розташовані на presynaptic part, так? Тобто це presynapse. А що означає presynapse? Це ця частина, яка виділяє нейротрансмітери. Включно з допаміном. Або нейромедіатори, які передають сигнал. Просто ми або будь-які інші нейромедіатори. Ми говоримо про допамін, норопінефрин, тобто це всі ці серотонін, це ті допамін, серотонін і норопінефрин, це тобто ті гормони, які ми знаємо, виділяються головним мозоком при стимуляції саме цих reward-центрів, тобто центрів задоволення, винагороди. Центрів задоволення. І ми знаємо, наприклад, що також це ті рецептори, які ми намагаємося стимулювати, або викид цих гормонів, цих нейротрансмітерів. Це нейротрансмітери. Є нейромедіатори, це ми можемо назвати, це нейротрансмітери. Це ті нейротрансмітери, які, коли вони виділяються, це саме рівень цих нейротрансмітерів прямо пов'язаний з депресією, прямо пов'язаний з anxiety, тобто стан постійного такої тривожності. Тривожності, ось правильно. Стан тривожності. І також намагаючись збільшити, чому? Тому що в депресії, наприклад, цих трансмітерів недостатньо. Тому ми намагаємося збільшити концентрацію цих трансмітерів саме в synaptic cleft, в синапсі. Що роблять никотинові рецептори? Вони знаходяться на presynaptic part, тобто вони стимулюють і збільшують реліз. Вони збільшують реліз. Тому якщо ми їх стимулюємо їх на presynaptic частині, то вони можуть збільшувати от саме викид цього нейротрансмітера. Розумієш? Так само, чому ми будемо потім говорити про нейротрофіни. Доберемось. Так, і це також дуже важливий момент, тому що саме ці нейротрофіни, вони можуть викидатися з але можуть також модулювати обидві частини.
І пре, і постсинаптичні. і pre- і постсинаптик. Так? Тому коли нейротрофіни працюють, то вони працюють навіть ще потужніше, тому що вони можуть модулювати обидві частини і посилювати нейронний імпульс і передачу цього нейронного імпульсу через синапс. Ага, цікаво. Коли так, тобто ми будемо вкрапляти такі Да. наукові Ага. наукові частинки в мою розповідь про себе. Так. І мені було дуже цікаво, і я погодилася, що просто цей такий досвід працювання в лабораторії, зацікавленість, розуміння того, що це насправді приносить користь безпосередньо. І для мене це було дуже цікаво, і я вирішила, що я насправді піду в аспірантуру, в graduate school, і я почала брати класи. Я працювала full-time, брала класи, і після закінчення першого року я просто прийшла на програму PhD, вже закінчивши рік, і мене рік. І коли я прийшла вже як студентка, насправді тут також дуже важливий момент, що PhD-студенти в Штатах отримують стипендію за свою роботу. І ця стипендія досить, особливо зараз, коли ми вчилися, вона набагато менше була, але в принципі зараз вона можна жити на цю стипендію, так скажемо. І це не просто стипендія, а це те, що PhD-студенти, я завжди це назвала роботою, це не навчання, тому що після 2 років класів ти йдеш в лабораторію працювати, в тебе є тема, і в тебе є твоя гіпотеза, і ти її далі. Ну, але, до речі, по суті, і навіть протягом цих 2 років ти так само працюєш, просто менш, скажімо так, менш інтенсивно, напевно, так? Так, але ти постійно працюєш. Плюс дуже важлива частина – це також те, що вони покривають навчання. Тобто студенти не платять tuition. Знов-таки, це in biological sciences, да? Тобто це в науках біології та медичні. І, відповідно, також покривається медичне страхування і інше. Але для мене це не було головним. Для мене було цікаво просто йти далі в науку, тому що я відчула, що мені треба креативність, мені треба щось будувати своє цікаве, і якщо в мене є ідея, мета, йти за нею. І насправді це так і було. Хоча перший рік, коли я почала вчитися на фармакології, у нас перші класи були разом з медичними студентами. Медична фармакологія, медична фізіологія. Ми брали разом. Ми були разом в класі з першокурсниками, і ми перший курс, і вони перший курс медичних студентів. Але потім я також була тютором для медичних студентів. Вже після цього я їм допомагала тих, хто відставав по фармакології. Я вже знаючи, наскільки це важко, це насправді були дуже важкі класи, то я допомагала їм вже потім підтягнути їх знання по фармакології. І коли я пішла вже на аспірантуру як студентка, мені було цікаво вже перейти на іншу тему. І якраз моя тема моєї наукової роботи і моєї PhD-роботи, яку я захистила, це була роль нейротрофінів в розвитку головного мозку. Саме частини головного мозку, які відповідає за контроль руху. Це називається basal ganglia. Ось тому і також такий цікавий момент з приводу того, як воно дійшло до development, тобто до розвитку. Насправді, спочатку мені більше були цікаві нейродегенеративні захворювання. І я почала з моделі, це була генетична модель, де у basal ganglia є така частина базальної ганглії, називається striatum, який відповідає саме за такий, це центр базальної ганглії, який є центром контролю руху. По суті, він от всередині мозку так зображується, розташований в глибині десь. Так, для уявлення.
Так, це воно насправді так і є, і це якраз цей input and output, да? Тобто воно отримує інформацію від верхньої частини, Угу. Там, де моторна кора, та у нас. моторна Ага. кора, так, і він отримує цю інформацію, він її процес відбувається, Ага. розуміння цієї інформації, потім далі вниз йде, Фактично через спинний мозок до наших через уже спинний- м'язів. далі йде воно через basal ganglia до інших частин Угу. головного мозку, воно йде далі по спині і відповідаючи далі на наші рухи. Угу. Угу. Е, Так. Цей процес насправді дуже цікавий. І ми, коли я почала свою роботу, так як ми виключили генетично, ми дивилися на роль нейротрофінів саме в цій частині головного мозку, і в нас була генетична модель мишей, де ми виключили один з генів, до якого приєднується brain-derived neurotrophic factor. Тобто це той фактор, так і називається, фактор головного мозку. Так, один з найбільш, мабуть, досліджених, да? Ну і такий зустрічається в літературі популярній теж, BDNF. Так, один з більш досліджених, по-перше, по-друге, його роль в багатьох процесах також досліджена. Але на той час ми не знали, як саме цей трофічний фактор впливає на... Ми навіть почали не з розвитку, а ми почали з хвороб. І одна з хвороб, які нам було це цікаво, це називається хвороба Хантінгтона. Ця хвороба, вона як є протилежністю хвороби Паркінсона. Ага. Але що в обидвох хворобах однаково, це той центр стріатум, який в першу чергу він... Ну, по суті, пошкоджується, так? Він навіть не пошкоджений, а він задіяний. Ага, в хворобі Хантінгтона він пошкоджений, там клітини відмирають перші, а в хворобі Паркінсона, як ми знаємо, там субстанція найгра більш задіяна. Так. Субстанція найгра. Але ця субстанція найгра, вона надсилає свої нейронні аксони до стріатуму. До стріатуму, ага. Тобто все одно через стріатум. Все одно через стріатум воно проходить. Але воно йде різна, вони один одному протилежні. І там є дуже специфічні два типи клітин, які розташовані в стріатум, які в одному випадку, в випадку Хантінгтона, одні клітини відмирають. І там дуже цікавий і дуже такий комплексний circuitry, да? Тобто цей взаємодія між клітинами, і те, як вони надсилають імпульси, і чи це позитивні, чи це негативні сигнали, воно дуже цікаве і дуже complicated. Воно не складний, але якщо так подивитися з точки логіки, то логічний процес pull and push, да, взаємодії двох типів клітин, які надсилають протилежні імпульси по контролю за твоїми рухами. У хворобі Хантінгтона він ще називається хорея Хантінгтона. Чому? Тому що коли ці клітини відмирають, то відбувається момент, коли рухи не контрольовані. І у людини з хворобою Хантінгтона він починає постійно такі рухи, як нібито танцює людина, так? Але вони дуже специфічні і досить такі, відразу для клініки вони... Така картина характерна, так? Картина характерна, клінічна картина, характерна клінічна картина. В хворобі Паркінсона, навпаки, другий тип клітин, він не отримує достатньо імпульсу від субстанції найгра, яка відмирає. Тому тут йде навпаки загальмовані. І в багатьох чому тремор? Тому що людина намагається, чому у людині в Паркінсона тремор? Людина намагається зробити рух, але вона не може його зробити.
Мгм, мгм. Тому у людей в Паркінсоні виявляється цей тремор. А тут, Марина, хотів уточнити тебе ще для загальної такої картини, тому що, от ми сказали, є, скажімо, центр моторна кора, да, яка надсилає оцей сигнал, наприклад, що нам треба чи кудись взяти чашку, да, наприклад, з напоєм. Ось є оці базальні ганглії в стріатумі, через які проходить сигнал, і вони кажуть, чи окей, чи ні. Так? Ось є відповідно периферія, куди це все йде, там м'язи, які активуються. Так? А ще ж у нас є. Потім ще фідбек-луп. Так. А ще ж у нас є мозочок, от велика дуже структура, яка теж в цих підручниках, ще зі школи пам'ятаю, пишуть, допомагає координувати, яке її місце і роль в цьому всьому, і, можливо, Так, в хворобах. Так, вона також отримує імпульси від багатьох верхніх частин мозку, так, до контролю руху. І, відповідно, далі це більш такий... Ну, вона вже йде після базальних, перед спуском на периферію, скажімо так. Ага. Так. Як проміжна така ланка, яка доуточнює до... Так, це правильно. З ним також пов'язані інші типи хвороб. Але, і, наприклад, навіть такі хвороби, які не стосуються контролю руху, тобто також cerebellum, да, це мозжечок, він відповідає саме за також за моторику, але його і ми знаємо, що, наприклад, під час розвитку, якщо мозжечок недорозвинутий, там є можуть бути потім проблеми, відповідно. Так. Ось, але він йде пізніше. Ага, окей, добре, так. Чисто по сферам, які йдуть далі. То для нас було цікаво, так як ми були випущені певні публікації з приводу того, що цей нейротрофін головного мозку, він задіян, якщо він задіян, по-перше, ми говорили спочатку, так? Задіян в тому, як відбувається передача зв'язків в синапсі, synaptic transmission, да, трансмісія через синапс імпульсів. І недостатність цього трофічного фактору може призводити саме до нейродегенеративних захворювань різного характеру, включно з Паркінсоном. І одна з моїх тем моєї роботи це була саме дослідження в цьому випадку. І ми бачили, що так, недостатність цього фактора в субстанції Найгра, особливо з віком, призводить до відмирання цих клітин. Швидкого відмирання цих клітин. А от саме з естраятум і хвороба Хантінгтона, вона мене привела до трохи іншого висновку. Тому що коли ми почали з'ясовувати, почали дивитися на цих генетично модифікованих мишей, де ми виключили рецептор до цього фактора, специфічно в різних оцих типах клітин в страятум. Там в страятумі, так. Саме наука зараз має всі ресурси, що ми можемо бути дуже селективними в виборі, і ми можемо виключати будь-який ген в майже будь-якій клітині. Ну, ми говоримо про нейросайенс сьогодні, центральної нервової системи. Ми виключили, і ми побачили, що патологія починається набагато раніше, ніж ми думали. Ми почали дивитися раніше і раніше, і виявилося наше дослідження та моя робота, якщо цікаво твоїм слухачам та глядачам, ти можеш скинути посилання. Так, можна посилання додати буде, так. Так, додати в PubMed на роботи, які були випущені. І ми саме знайшли те, що воно йде набагато раніше. Тобто під час ще розвитку, самого ембріону? Що цей фактор саме відповідає за розвиток цих клітин в стреатумі, тих нейронів під час ембріонального розвитку.
Тобто ми почали з Хвороб. дорослих, Ага, так. від хвороб дорослих мишей, потім ми спускалися, ми спустилися до досить ранніх періодів ембріонного розвитку головного мозку, при якому цей трофічний фактор BDNF впливав на розвиток цих клітин. Виключення рецептора або фактора призводило до того, що клітин ставало менше. Більше клітин гинуло під час ембріонального розвитку. До речі, по BDNF одразу хочеться запитати, знаєш, бо ми звикли чути про нього в контексті вже якогось дорослого мозку, да, там, дорослої людини, і купа статей, як підвищити BDNF. За допомогою різних методів, може теж з тобою зачепимо її. Але цікаво, дійсно, в контексті розвитку виходить цей BDNF для того, щоб росли нервові клітини, да, і щоб будувалася ця мережа із 85 зараз 5 десь приблизно мільярдів нейронів, то він, по суті, потрібен завжди, і його можуть виділяти тільки якісь окремі клітини, чи, в принципі, він виділяється, практично будь-якими нервовими клітинами. Як зараз наука на це відповідає питання? Так, тут два моменти. Перший, ні, він не виділяється всіма клітинами. І досить цікаво, що саме, наприклад, стреатум, про який ми говоримо, не виділяє BDNF. Ага, не виділяє, але дуже чутливий. Але самі клітини, самі клітини, які живуть в стреатумі, які залежать від BDNF, вони не виділяють, але мають рецептори. BDNF приходить від кортекса, по нейронних, то, що ми казали, що він також виділяється і pre, і post, тобто він в стреатум, наприклад, то залежить також від частини головного мозку. Але от саме те, що ми дивилися, що він вже і це знов-таки не в період розвитку, це вже пізніше, вже в розвитку мозку, більшість BDNF приходить з кортексу. Коли йдуть оці зв'язки, ми говорили, з кортексу, стреатуму, далі про сигнал, BDNF виділяється разом з нейротрансмітером. І він також, це виділення BDNF, воно впливає на здоров'я, так скажемо, та підтримку цього нейрона в стреатумі, який далі посилає цю інформацію, обробляє і посилає далі. Під час розвитку на ранніх етапах оцих. Так, на ранніх етапах з іншої частини, це substantia nigra. Ага, вона основна, так? Вона основна. Притому це стреатум, воно, до речі, під час ембріонального розвитку нема такої структури, як стреатум. Там є, називається ganglionic eminence. Тобто сукупність, оцих нейронів? Сукупність, це сукупність декількох регіонів мозку, які потім виростають в стреатум, нуклеус акамбенс та інші. Тобто тут іде трошки, і в принципі це правда для інших регіонів мозку, які починаються з певних структур і потім виростають щось інше. Але те, що ми побачили, для нас дуже цікаво, що так, і коли ми виключили BDNF саме в substantia nigra з раннього розвитку, ми побачили такий самий ефект, як виключення трофічного фактору в стреатумі. Тобто вони появляються досить рано під час розвитку і продовжують, але тепер вже з інших сорсів, оця підтримка цього регіону від BDNF, але ресурс вже трошки інший. Під час розвитку з іншого боку і на протязі життя з іншого боку. А в дорослому, відповідно, віці, то ще може виділятись BDNF субстанція nigra, чорної субстанції, так? Ще може, і навіть не тільки кортекс, substantia nigra, там ще інші. І ще інші додаються. Тобто там така сукупність того, що підтримка стреатуму з BDNF, як я сказала, стреатум – це такий центр, куди стікають. Акумулює, так? Так, акумулює, плюс воно може бути і pre, і post, тому BDNF виділяється там досить великих обсягах.
Але тут такі цікаві моменти, які ти затронув, і я хотіла просто такий зробити маленький крок назад або в сторону. звичайно. Чому? Тому що це дуже цікавий момент. І я завжди говорю про development, про розвиток, як той період, де можна зробити дуже багато, але ми не приділяємо йому достатньо уваги. Коли ми говоримо про нейродегенеративні захворювання, ми говоримо про захворювання, які пов'язані з віком. Завжди. Майже. Завжди. Ми знаємо Паркінсон, Альцгеймерс, Хантінгтон трошки раніше, але все одно Multiple 60 плюс зазвичай. Multiple sclerosis – це трошки виняток, бо він захоплює молодих людей досить сильно. Але ці хвороби пов'язані вже з похилим віком. Але оцей момент, коли ми бачимо, що недостаток цього фактору або інших факторів під час розвитку, він приводить до того, що клітини, які формуються, їх стає або менше, або вони мають якусь дисфункцію, або вони не функціонують на 100%. Відповідно, їх і не вистачає там, на довший період, до 60 років. Так, відповідно, тобто людина може не знати цей момент, доки не починаються якісь ще додаткові external, тобто зовнішні фактори, які можуть впливати на розвиток тої чи іншої хвороби. Але, як то кажуть, predisposition, тобто людина вже має певні розвиткові проблеми, яких вона ніколи не знала, не бачила і не чула, тому що вони ніколи ніяк не виявляються. Так, їх діагностувати, по суті, неможливо. Неможливо, ніяк. Так? Але вони вже під час ембріонального розвитку вони вже присутні. Тому для мене завжди це цікава дуже тема, яку я сподіваюся колись розвинути, але це і як, наприклад, pregnancy, як вагітність, і що жінка під час вагітності може робити, щоб якось підсилити, стимулювати цей процес. Так, стимулювати розвиток нейронів. Тут також дуже такий... Тонко, треба балансувати. Так, тому або що відбувається, коли, наприклад, вагітна жінка захворіла грипом, або будь-якою іншою інфекційною хворобою. Або ті моменти, які відбуваються, наприклад, коли йде гіпоксія дитини під час народження. Тобто тут, в принципі, дуже велика кількість моментів, які ми дивимося на них, якщо є розлади в розвитку ранні. Але є певні моменти, які ми не можемо дослідити певним чином, тому що людина приходить з симптомами Паркінсона, Хантінгтона в 60-70 років, то ми не зможемо повністю зрозуміти, що відбувалося під час розвитку щодо цього. Тут, знаєш, виникло одразу кілька таких питань, тому що коли ми говоримо про Паркінсона, зараз дуже популярно, не те, що популярно, а медійно, скажімо, питання піднімається про створення різних імплантів, і, здається, навіть Neuralink, вони якраз працюють над тим, щоб спробувати через оці, по суті, мікросхемки, невеличкі, які в мозок вставляються, стимулювати нейрони. До цього було так зване Deep Brain Stimulation, коли просто фактично електрод і вставляли в мозок, в глибину мозку, робили електричний струм. І навіть нам показували відео теж на одному із курсів в Стенфорді, як пацієнт, у нього спеціальна тут коробочка на грудях, і він може регулювати, даючи собі імпульс, він таким чином контролює оці рухи. Це дійсно дивишся неймовірно, але, звичайно, є різні і побічні ефекти, недоліки цих процедур. От що ти скажеш як фахівець на оцей трек із вживленням нейрочіпів про and cons порівняно, наприклад, з тією ж фармапідтримкою якоюсь пацієнтів, можливо, генетичними, спробами генетично якось клітини модифікувати, щоб їх замінити. Як, на твою думку, це перспективно? Це цікаве філософське
питання. Дивись, тут два моменти. Ну, це я особисто, так, моя думка з цього приводу. Перше, взагалі, в загальному плані воно працює. І насправді, як ти говориш про Deep Brain Stimulation, працює. Я колись, там ще певні методи електрошоку, які, якщо ти знаєш, був один з, і досі є, один з найпотужніших методів боротьби з депресією, також працює. Так, теж, до речі, цікаво. Теж працює, тобто, ну, це те, що насправді воно електрична Електростимуляція. Електростимуляція нейронів, тих нейронів, які живі, працюють, функціональні. Це, звичайно, один з методів незупинення хвороби, але симптоматичної допомоги пацієнту в цій хворобі. По суті, він задіює живі здорові нейрони, але в той же час він їх поступово, ну як зношує, можна сказати, виснажує, чи не обов'язково? Не обов'язково. Ага. Не обов'язково. От, якщо ми говоримо про цей network, circuitry, нейронів, то я казала, що це дуже такий багаторівневий процес контролю над рухами. Багаторівневий. Це ми говоримо і зверху, і basal ganglia, та знизу. Да? Тобто там є ще кілька нуклеаї, да? Тобто цих центрів під basal ganglia, які ще можуть бути застосовані, і вони мають різні ролі. Тому, в принципі, воно не обов'язково, що це буде зношуватись, по-перше. По-друге, воно все одно буде, звичайно, як будь-який електростимулус, воно буде, тобто воно починається з якогось рівня, цей рівень буде, мабуть, так, треба його збільшувати поступово. Тому що клітини будуть sensitized to it, тобто сенситивність, чутливість клітин, поступово треба буде, вона збільшується. Навпаки, вона зменшується, тому треба підвищувати. Чутливість зменшується, тому треба підвищувати. Бо фактично замість хімічних сполук, замість оцих нейротрансмітерів ми стимулюємо клітини струмом, але вони все одно. І це насправді працює, тому що це також клітина, це електроімпульс, який йде по клітинах. Тому, в принципі, nature is there. Тобто природньо так воно і є. Просто воно в клітинах цей імпульс генерується через нейротрансмітери та відкриття і закриття певних іонних каналів. Тому воно дає цей струм. А тут ми просто даємо штучний струм, тому воно працює. Більш за те, я пам'ятаю, це ще майже 20 років вже, мабуть, цим публікаціям. 20 років публікаціям, 2006 публікації, де от в ці ми говоримо про стріатум, от в ці дві різні типи клітин були вставлені рецептори, які реагували на синє світло. І коли було цікаво, коли робили модель Паркінсона в миші, мишка завмирала, в неї були дуже повільні рухи. Коли включали синє світло, лазер, вона починала рухатися. Тобто це вже було випробувано давно, воно працює. І навпаки, модель Хантінгтона, коли миша просто безконтрольно рухалася в одному і тому ж колі, коли на інші клітини, де були включені ці рецептори, включали лазер та їх активізували, то мишка почала спокійно рухатися. Тому це вже дуже такий був цікавий приклад, і я завжди його приводжу своїм студентам, коли ми говоримо про ці хвороби, я їм завжди показую, тому що це насправді дуже, як ти говориш, це, мабуть, ще більш видно і просто потужно, коли ти дивишся пацієнта, якого є тремор або неможливість рухатися, коли він включає цей стимулятор, і людина знову стає рухливою та спроможною
контролювати свої рухи. Це дуже потужно і воно працює. Тут два моменти. Перше, це все одно не викорінює проблему. Хвороба все одно, тобто це якийсь певний етап. І все одно, так, воно ніби, тобто там, де хвороба є, ті клітини, які відмирають, так, воно їх оминає, ці імпульси. Але хвороба по собі, вона відмирає певні частини клітин, певні частини мозку спочатку, але будь-яка нейродегенеративна хвороба, на жаль, потім Прогресує, виходить. захоплює інші частини мозку. Тобто нейрони, по суті, продовжують відмирати, і хоча ми навіть стимулюємо от ті, що здорові, да, поки лишились, все одно з часом частина їх теж гине, і тому ми не можемо це підтримувати дуже довго, да? Так, на жаль, ну воно може підтримуватися певний час, поки інші частини мозку не вражені, виходить. Не вражені хворобою. А скільки це ну, якщо брати от роки, місяці? Я не можу тобі сказати, і я думаю, що це дуже індивідуально. Індивідуально, залежно від стадії, знову ж таки, да? Залежно від стадії. Я думаю, що там дуже багато залежить індивідуально, де саме. І знов-таки, вертаючись до розвитку, чи у цієї людини було розвинуто достатньо нейронів в цьому, в цій частині, да, в яку поставили цей чип. Або може в нього на протязі ембріонного розвитку розвинулося менше, тому ми можемо стимулювати. Це просто філософська, кажу такий момент, коли я завжди кажу своїм студентам подумати, а що може бути і чому. І в принципі, в цьому випадку, на жаль, я думаю, що для науки дуже важливий момент над тим, над чим всі працюють, як можна, перше, діагностувати раніше, якомога раніше. Ми знаємо, що є генетичний скринінг будь-яких хвороб, багатьох хвороб, так? Але він не завжди відповідає дійсності, тому що є і зовнішні фактори, які сприяють походженню та розвитку хвороби, інколи прискореного її патології. Тому, в принципі, тут цікаво також, що, по-перше, має бути скринінг, по-друге, має бути також індивідуальний підхід в лікуванні. Тут треба також мати більш, і це, ну, про це говорять лікарі і взагалі науковці десятиріччями, сторіччями, що має бути індивідуальна медицина. На жаль, це важко. Але також дуже важливо походження хвороби та її початок та розвиток, що розводить, і коли вона тільки починається, якщо вона діагностувалася, що можна робити, щоб її загальмувати. Розвиток, як може більше. Звичайно, що в майбутньому дивитися так, щоб цю хворобу припинити, це було б ще ну да, ідеально. Ідеально, так, але, на жаль, поки що таких моментів не існує. Ну, а от оці, знаєш, як поведінкові різні речі, які рекомендують для того, щоб підвищити там рівень BDNF, да, те, що ми можемо зробити, ну, фактично протягом життя, навіть з маличку, от, можливо, там своїм дітям, знову ж таки казати, фізична активність, потім, напевно, дієта, та більш-менш збалансована сон здоровий. Це все теж впливає, ну, досить значно, так? Так, 100%. І я вам скажу, що в нас була лекція по Хантінгтон хворобі, хворобу Хантінгтона. Є схожа хвороба Кеннеді називається. І в нас на лекцію прийшов професор, він був проректором, він знає, що він зараз є проректором, але він прийшов і сказав, що його діагностували з хворобою. Це також дуже прогресивна хвороба, яка може привести, ну, досить швидко до людини, прикованої до візочка. Він почав бігати. І йому прогнозували, не знаю, там півроку, рік, він буде у візочку, він почав бігати, бігає марафони.
І коли він прийшов і говорив на лекції, ви ніколи не скажете, що це людина з важкою Має хворобою. якусь цікаво. Він, воно відчувається, але в принципі було дуже його історія була дуже цікава. Але він почав бігати і знов таки почав бігати не просто recreational, не просто так, але бігав марафони і продовжує. Тобто досить великий стимул, да, давав, в тому числі для мозку. Досить так. І це, звичайно, може, це не у всіх так воно буде прям потужно відображатися, але 100%, як ти правильно сказав, по-перше, якщо ми загуглимо біг та BDNF, там є пряма залежність. Якщо ви зайдете, там дуже багато публікацій, які показують, що саме біг допомагає виділятися BDNF в головному мозку. Саме в тих частинах головного мозку, які бувають ушкоджені саме Альцгеймер з нейродегенеративними захворюваннями, гіпокампус, кортекс та інші. Тобто тут є пряма також доказ того, що при людина, коли бігає, в неї виділяються, ми знаємо, і ендорфіни виділяються, підвищення, і допамін, і reward circus задіяний центр Цей винагороди. Винагороди, так, центр винагороди задіяний. І саме в багатьох центрах, вищих центрах виділяється саме Brain-Derived Neurotrophic Factor, BDNF. І ми знаємо, що BDNF на протязі розвитку саме впливає так на розмноження та функцію клітин. Також він замедляє, він дає клітинам вижити під час тих періодів, коли йде підвищена смерть клітин. Це запрограмована підвищена смерть клітин на протязі розвитку. То він загальмовує, тому тут певне, і на протязі дорослого життя людини, то він постійно підтримує, як я сказала, багато функцій, майже в цьому головному мозку. Тому його роль дуже важлива, і вона визначена і в депресії, і в тривожних розладах. Вона знов-таки у всіх майже нейродегенеративних захворюваннях. Зменшена кількість цього фактору впливає на пришвидшену патологію хвороб. А, до речі, чи можемо ми його якось поміряти без того, щоб там, знаєш, якось в мозок втручатись? Чи це поки що на даний момент неможливо? Тобто ми можемо гіпотетично тільки на дослідах, скажімо, на мишках, які там крутили колесо, побачити, що він, наприклад, зростає чи підтримується на хорошому рівні протягом життя. Так, і знов-таки дуже багато досліджень, які це підтверджують, і знов-таки він дуже важливий для пам'яті. І ми знаємо, що, наприклад, одна з функцій, яку пацієнти з хворобою Альцгеймера втрачають, це саме пам'ять. І багато досліджень є, що BDNF дуже важливий для розвитку різного типу пам'яті. Так, це досить такі, знов-таки, поетапові процеси різних нейронів, які все це в собі тримають, і функція цих нейронів знов-таки підлягає функції загальної функції BDNF. Тут, знаєш, що ще хотів спитати, тому що і в контексті BDNF, і взагалі здоров'я мозку, здорового, скажімо, навіть старіння мозку, часто згадується, що, наприклад, в гіпокампі може утворюватись все ж таки певна кількість нейронів, і я так розумію, що це теж одна із структур, яка може нейротрофіни продукувати, щоб ці нейрончики десь вбудовувались, росли і підтримували мережі існуючі. Чи дійсно це так, і взагалі яка роль гіпокампа, якщо брати його, теж як таку структуру мозку? На жаль, це не було підтверджено на людях. Тобто це тільки на тваринних поки що моделях? І
і те дуже-дуже обмежено. Мгм, Тобто мгм. там це трохи контроверсійна були публікації з приводу того, що гіпокамп є цим центром, Джерелом джерелом ага, клітин, саме нейронів. нейронів. Ага. Тому що є клітини, як мікроглія, клітини глії, Ага. які відроджуються постійно. Тобто це не в тому річ. Але олігодендроцити відроджуються і зростають, мікроглія, макрофаги, тобто це інша трошки тема. Так. А А, от саме нейрони, а то поки саме що. нейрони, так, і це ніколи не було підтверджено Ага. в людях. Тобто тут такий момент. Роль гіпокампа і особливо формація, структура пам'яті, Мгм. також когнитивні, дуже багато публікацій є на тему гіпокампа в когнитивних функціях. Мгм. І так, насправді гіпокамп виділяє BDNF, багато, більшість нейронів або виділяють, або отримують. Також там є, навіть, мені здається, в гіпокампі треба подивитися, але там може бути ще декілька нейротрофічних факторів, окрім BDNF. Там є ще Ага. фактори T3, NT4, які також Ну, певну впливають роль на так. відіграють. Так. Тобто це Ага. не один, там GDNF, Glia-derived neurotrophic factor, там є певна кількість цих трофічних факторів, які можуть відігравати і відіграють роль в процесах формування пам'яті, когнитивних процесах та інших. Тобто, Ага. але з приводу саме neurogenesis, Ага. тобто Так, я тут думаю, це от важливе уточнення, тому що ну дійсно часто можна там прочитати в популярній літературі, скажімо. так, Так. на жаль, нема. Є, так скажемо, є контроверсійні Так. дослідження, які не були повністю підтверджені. А знаєш, ще питання от виникає теж, тому що ми поговорили про поведінкові, да, можливі способи, як цей BDNF продукувати. А от те, що часто поширена історія в Штатах, до речі, спробувати все через якісь БАДи, ноотропи, отримати результат, чи є якісь теж знову ж таки доведені наукою, нехай навіть природні сполуки, які от можуть стимулювати, скажімо, виділення BDNF, покращувати там в цьому плані роботу мозку, чи от наскільки ти зустрічала це? Ти маєш на увазі якісь добавки, Так, абсолютно. біодобавки, якісь там, Так. от такого плану. Ну, це такий теж контроверсійний такий топік, насправді. Так, як воно функціонує, то в принципі як просто загальна корисна дієта, яка має збалансований набір вуглеводів, жирів, Та ж сама омега, там, наприклад. карбів, так, тобто карбогідратів. Якщо є збалансована дієта, як ти сказала, омега і все інше, так, це, я думаю, що це найкраще, тому що, в принципі, організм завжди регулює, має можливість регулювати рівні і жирів, ну, в більшості випадків здоровий організм має можливість регулювати це. І також це буде також регулюється на рівні blood-brain barrier, Проникнення, от так, проникнення певне, Ага. концентрації проникнення цих речовин в головний мозок. Ми знаємо, що не всі вони можуть навіть пройти цей бар'єр. Так, тобто від шлунку до головного мозку, в тому форматі, в якому його спожили. І насправді я кажу, що з більшості я прихильник того, що має бути збалансована дієта, здоровий стиль життя. Звичайно, якщо людина має час, натхнення, здібності і фізичні, і моральні бігати або займатися будь-яким іншим видом спорту, це чудово. І теж воно буде насправді помічно. Тут ми бачимо, але це на рівні, як працює мозок. Тобто це насправді фізична активність, вона призводить до
вироблення та вибросу цих Мгм. факторів в головному мозку. Це доведено. Як це буде, але споживання речовин як Мгм. додаткових Ага. елементів, знов-таки, це під питання. Питання, да. Або Ну не і індивідуальні, знову ж таки, мабуть, схильності і так. чутливості. І так. Тут я не бачила таких серйозно кореляційних публікацій, які би доводили, що той Мгм. чи інший елемент в дієті може насправді підвищити Мгм. рівень Ага. нейротрофії. Так, Марино, ну я бачу, що ми вже більше годинки з тобою якраз розмовляємо про всі нюанси, які відбуваються в головному мозку, і мені здається, що для наших глядачів, слухачів ми чимало цікавого сьогодні встигли обговорити. Ось тому дуже тобі дякую за цю розмову. І сподіваюсь, ми ще матимемо можливість, нагоду поговорити докладніше про інші твої дослідження. Я знаю, що зараз ви сфокусовані, наприклад, на тому ж множинному склерозі, про особливості цієї хвороби, і, можливо, також ще про шлях, як взагалі відбувається від, скажімо, лабораторних досліджень шлях до отримання патентів, до отримання практичних якихось сполук речовин, які можуть лікувати хворобу. Дуже дякую, Олександр. Була дуже цікава розмова, і мені насправді дуже було цікаво, приємно з тобою поговорити, поспілкуватись і розказати трошки про мій шлях від медичного університету в Києві. Так, від мрії про кар'єру медика до в Києві, до мій шлях з Нью-Йорку, де я вчилася в Хантер коледжі, який мене так якби зворушив своєю науковою діяльністю. І потім Джорджтаун, звичайно, де я почала працювати в науковій сфері, і зараз я знову в Джорджтауні працюю, і я згодна, ми вже проговорили досить великий такий шматок, і досить цікаві, я сподіваюся, для твоїх глядачів. Такі нюанси. Роботи. І насправді я би хотіла, щоб у нас була друга серія. Дуже дякую тобі, що ми обов'язково, я думаю, другу серію цього подкасту. І я би хотіла більше розповісти про те, чим я займаюся зараз, а також про те, що який шлях від від лабораторного стола, від лабораторії проходить винаходження чогось, ідея від ідеї до лабораторних експериментів, до того, що певні ліки потрапляють на поличку в аптеках. На поличку або в клініку на лікування пацієнтів. Тому це дуже також цікава тема. Мені здається, твоїм слухачам буде цікаво продивитися цей шлях, який я зараз проходжу. І я насправді на дуже такому важливому етапі ми отримали патент на одній з ліків, і вже переходимо в клінічну фазу дослідження. Буду рада. Добре, тоді обов'язково розкажеш, а я також хочу заохотити наших слухачів-глядачів, що пишіть ваші питання, які виникли до Марії зараз по цьому епізоду, і, звичайно, можете також наперед, якщо у вас є якісь питання по цьому шляху, як там ліки створюються, по суті, в лабораторії, теж задавайте. Ми, можливо, якраз в наступному епізоді на ці питання можемо відповісти. Чудово. Добре. Чекаємо на запитання тоді. Тоді до наступної зустрічі. І щасливо. Щасливо, дуже дякую тобі. Що ж, друзі, і добігла кінця наша розмова, сьогоднішня розмова з Мариною. Сподіваюсь, що вона вийшла цікавою. Обов'язково поділіться вашими враженнями у коментарях під цим відео. Напишіть, чи цікаво вам було б почути, побачити ще одну розмову з Мариною. І, звичайно, поставте вподобайку, якщо відео вам сподобалось. Підпишіться на канал Наука аж бігом, аби не пропустити наступних випусків. З вами був я, ведучий подкасту Наука аж бігом Олександр Скороход. Почуємось, побачимось вже невдовзі. До нових зустрічей!